тут буде завод? Ви були обіцянками, кого будете купити? Мене та й моїх онуків. Якщо ви сьогодні заправите земельну ділянку, завод десь протягом 3 років, мабуть, буде щось добре. А Боржевської і у них от всю воду п'ють тютки, бо немає зимки. Вода із комплексу і на комплекс не може потрапити в апріорі. Тут ви вже перевертаєте, там було лиш питання за мусорник. Ми як представники власті наголошуємо, що смітника у нас не буде. У нас буде лише сміттєпереробний комплекс. Неподалік там урочище по дубках, по вирощуванню риби. Ми не почули, на якій відстані воно там знаходиться. 3,76 до саду. Ну, але всі ці джерела, які починають, тобто звідки вони беруться, то ж якраз та місцевість, про яку ви говорите. Ми вже роки ходили, протестували. У Лалові колись ти їхали через Лалово, на Мукачево. Ви бачили ту строчку таку, що знесли з лицем землі, теж так обманювали людей, як ви нас хочете обманювати. Ми запам'ятали 88-го року паводок, тому що 10 метрів нашого будинку протікає потічок Оночева. Це громада села Онок підтвердить. І всі люди користуються з того, що іменно з того полігона тече вода. Боржавчани прийшли сказати, що у нас дефіцит землі, нам ця земля потрібна самим. У нас народжуваність в селі найбільша в області. Нам школ, у нас дві зміни переповнені. Нам школу треба будувати, а ви нам мусорник.